Як продати речовий доказ через ВАКС? Арештувати Новороздільську та Новояворівську ТЕЦ, передати їх в управління АРМА та дозволити продати. Про це попросив прокурор на засіданні Вищого антикорупційного суду. Там адвокати наголосили, що ТЕЦ належним чином функціонувала і забезпечувала теплом 30-тисячне місто протягом багатьох років. І тому вельми дивним видається те, що з моменту передачі ТЕЦ в управління АРМА вона стала непридатна для ведення господарської діяльності. Новий розділ та Новояворівськ на Львівщині ризикують залишитися повністю без опалення, якраз у період, коли стартує опалювальний сезон. Адвокат переконаний, АРМА хоче продати ТЕЦи, аби закрити сліди своєї непрофесійної роботи. Складається таке враження, що просто-напросто хочуть знищити докази того, що було неефективне управління і фактично псування майна. І на даний час у нас немає ані вироку, ані визнаного факту, що хтось чинив злочин. Це майно просто береться і відчужується невідомо куди. Прокурори детективно полягають на арешті і реалізації не лише ТЕЦів, а й підприємств «Енергія», «Новий розділ» та «Новояворівськ» в цілому, що визнано речовим доказом у сумнівній справі. Адвокати стверджують, жодних підстав для цього немає. Дивним фактом є те, що міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов повідомляв про рішення суду задовго до його проведення і погрожував звільненням ВО керівника АРМА, якщо рішення прийняте не буде. Однак він не прокоментував цю ситуацію, посилаючись на щільний графік. Станом на сьогодні електроцентралі перебувають в управлінні підприємства «Нафтогаз Тепло». Хоч рішенням окружного адміністративного суду міста Києва таке управління визнане незаконним. Адже це призначення відбувалося поза конкурсом і фактично протирічило закону про АРМУ.